Мої вітання всім глядачам на парламентському проєкт «Політика.UA». І в сьогоднішньому нашому ефірі ми спробуємо розібратися в питанні, чого ж чекати від пенсійної реформи в Україні. Гостя нашої студії – виконавчий директор Української федерації убезпечення Галина Третьякова. Пані Галино, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, Верховна Рада України зробила перший крок на шляху до пенсійної реформи, підтримавши відповідний урядовий законопроєкт. Хотілося б від вас на початку почути, що означає цей крок і як він позначиться на кожному у пенсіонерів України. Думаю, що велике досягнення цього законопроекту – те, що суспільство взагалі почало думати про те, що робити з пенсійним забезпеченням. І мені здається, що наші громадяни нарешті зрозуміли, що таке основне в пенсійній реформі. А це так званий коефіцієнт заміщення, replacement rate, європейці називають. Наскільки наша пенсія заміщує наш трудовий дохід тоді, коли ми йдемо на пенсію. І якщо уряд після цього першого кроку ще буде робити наступні, про які ми узгодили, то ми, може, ми вийдемо в якомусь історичному періоді, який можна вже побачити, на ту пенсію, яка є у Європі, але саме у цьому відносному коефіцієнті, щоб ми хоча б досягли 60, а може і 70% заміщення доходу, який ми отримували на трудовій діяльності. Пані Галино, ви якраз говорите про рівень пенсії, і от назва законопроекту, вона також наштовхує на думку, що головна мета пенсійної реформи – це зростання пенсійного забезпечення. Це дійсно так? Так, це дійсно так. Це зростання саме цього коефіцієнту на прошарках населення, якому зараз 70 і більше. Бо саме це населення потерпає більш за все. В них дохід не містить навіть прожиткового мінімуму, і тому це треба було зробити, в тому числі і в політичному сенсі, і в економічному сенсі, з точки зору соціальної політики захисту найбільш незахищених верств населення, мали це зробити. Звісно, що кожного пенсіонера сьогодні цікавить конкретика цифр. Від політиків ми чули, що створюється якась нова формула. Взагалі, що таке формула обрахування пенсійного забезпечення? І от те, що пропонується сьогодні урядом, чи усім гарантує саме зростання пенсійного забезпечення? Я думаю, що всі бачили цю формулу на Фейсбуці, навіть прем'єр-міністр розміщував цю формулу. Вона дуже проста, в неї три складові. І пенсія кожної людини, яка сьогодні знаходиться на пенсії, буде переобрахована за цією формулою. Це значить, що ця середня заробітна плата за 16, 15, 14 роки, вона складає 3400 там з чимось гривнями, буде помножений з одного боку на коефіцієнт стажу, це значить ваш стаж поділити на 100, оцей буде коефіцієнт. Наприклад, якщо у вас 32 роки стажу страхового, то цей коефіцієнт буде дорівнювати 0,32. А ось третій коефіцієнт, він складається з того, з якої доходу ви сплачували єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду, яке відношення ваша сама заробітна плата мала до середньої по країні. І після перемноження оцих трьох величин, ви мусите або маєте отримати ту пенсію, яка у вас буде. Той, хто після такого обрахунку отримує величину, яка нижче, ніж та пенсія, яку сьогодні людина отримує, в того залишиться отой більш високий рівень. Всі інші частини пенсіонерів, в яких буде якийсь дельта додатково, вони будуть отримувати оцю більш високу пенсію. Ви як експерт у цих питаннях можете сказати, що ця формула, вона дійсно нівелює зрівнялівку в українському пенсійному забезпеченні? Справа в тому, що зрівнялівка, вона ж відносна є, так? І я б хотіла, як експерт і як громадянка, отримувати більш диференційовану пенсію. Але ми маємо розуміти, що ми більшу диференціацію пенсії маємо перемістити в накопичувальний рівень. А що стосується солідарного рівня, то такого завдання, що саме диференціацію робити в солідарному рівні, такого завдання навіть і не ставили. Мова йшла про те, що ми мали б вирівняти оцей коефіцієнт заміщення по тих людях, які отримували його замалим. Це відбулося в тому числі за рахунок нових пенсіонерів. До речі, про це і казала лідерка БЮТу. Вона казала про те, що 1,35, оцей коефіцієнт, він призведе до того, що нові пенсіонери під час нарахування пенсії будуть отримувати пенсію нижчу, ніж ту, яку б отримували, якщо б такий коефіцієнт діяв. Але я думаю, що тут має бути встановлена справедливість під час підготовлення такого законопроекту на друге читання. Чому? Тому що роботодавці сьогодні перераховують пенсійний фонд нижче.
чоловічий коефіцієнт. І зниження коефіцієнту, мабуть, що логічно було б робити по тих роках, де держава не доотримує такого єдиного соціального внеску. І треба було б врахувати оцю справедливість по тих роках, коли за людину сплачували підвищене ЄСВ. Під час обговорення у стінах парламенту від політиків ми якраз таки чули про наміри уряду стосовно єдиного соціального внеску. А яка тут ваша позиція? Чи треба його чіпати, чи треба його переглядати? І наскільки його роль є? Знаєте, тут це не стільки, мабуть, що експертна позиція, скільки позиція політична з точки зору, і вона зачіпає учасників соціального діалогу, роботодавця, людину і державу. І ми маємо тут домовитися, а скільки ми готові сплачувати для того, щоб, якщо б ми встановили, наприклад, підвищений ЄСВ, для того, щоб фонд заробітної плати не виходив у тінь. І тому оцей баланс між величиною навантаження і уходом в тінь, його уряд має знайти такий збалансований дохід. Але сьогодні здається, що політичної ситуації і передпосилань до збільшення ЄСВ нема. Але уряд може діяти і в інший спосіб. Він може підвищувати податки інші, бо сьогодні дотації, трансферти з бюджету сягають 50% від доходу пенсійного фонду. Тому з точки зору економічної, експертної, нам треба не допустити зростання податкового навантаження взагалі як такого. Бо воно з одного боку пов'язано з виведенням заробітних плат в білу зону, а з другого боку воно має розвивати економіку. Уряд обіцяє вже з 1 жовтня 2017 року, тобто цього року, підвищити мінімальну пенсію і встановити її на рівні 1373 гривні. Звідки бралася саме ця цифра? Як її обрахували? Обраховували як те, що мінімальний дохід на людину, яка знаходиться в непрацездатному віці. У нас є така методика, вона затверджується у нас і постановами Кабінету міністрів. В тому році ми обрахували свій прожитковий мінімум для працюючої людини, бо ну це зрозуміло, що працююча людина, вона більше має споживати кілокалорій, так? Ну, сама я, якщо хочете, з експертної точки зору, взагалі не є прихильником обрахування мінімального прожиткового мінімуму за кілокалоріями. Я є людиною, яка вважає, що мінімальний прожитковий мінімум має у нас поступово бути прив'язаний до середньої заробітної плати. Так робили всі європейські країни, але зробити це зразу, це значить поставити у колапс наш державний бюджет, а тому це рішення має бути збалансоване, і уряд має до нього прийти. Таке завдання з боку громадянського суспільства перед урядом, перед міністерством ми маємо ставити. Той факт, що в законопроєкті пропонується встановити, і уряд на цьому достатньо багато наголошував, щорічну автоматичну індексацію. Як відбуватиметься це на практиці і від чого ця індексація залежатиме? На практиці це буде відбуватися наступним чином. Кожен рік Кабінет міністрів під час підготовлення державного бюджету буде вивчати, чи достатньо, чи ні грошей. І формула індексації, вона на 50% залежить від зростання заробітної плати по країні. І з другого боку, так само на 50% вона залежить від інфляційних речей. Але є обмеження, встановлене цим же законом. Загальна сума індексації не може бути більше, ніж 100% зростання нашого фонду заробітної плати. Оцей чинник, він прив'язує індексацію до джерела такого індексування. Тобто, якщо ми кажемо, що індексація не може бути вище, ніж зростання фонду заробітної плати, таким чином ми кажемо, що якщо фонд заробітної плати зростає, то є джерело, і ми своїм пенсіонерам автоматично індексуємо заробітну плату. Але оці чинники, що уряд розглядає, і якщо є можливості, і не більше ніж, вони можуть здаватися, і в них є такий відтінок, що ручний це ручного впливу залишилося. Так. Ну, тут мушу, ну, може, якщо хочете, я не дуже схильна захищати уряд, він сам себе може захистити, але захистити тут уряд, тому що так само можна сказати, що в полуручному режимі відбуваються індексації у будь-якій цивілізованій країні. Індексація в солідарних рівнях можлива тільки у разі, коли це дозволяє державний бюджет. До речі, у нас є 95 стаття Конституції, яка так само каже, що ми можемо щось витрачати тоді, коли ми це не збирали у державний бюджет. Стосовно пенсійного віку, це одне з найбільш чутливих питань для українців і в сьогоднішній пенсійній реформі. Уряд обіцяє залишити незмінним вік виходу на пенсію, це 60 років, якщо я не помиляюся. Але в той же час у понад двічі збільшується трудовий стаж. Чи не одне це й те саме на практиці? Я вважаю, що це опосередкований вплив на пенсійний вік. Більше того, я прихильник чесної позиції сказати, що краще б я пішла не в 60 років на пенсію, бо я буду вже виходити в 60 як жінка, а пішла в 60
63 чи в 65, краще попередити генерації наших майбутніх пенсіонерів, які сьогодні працюють, що пенсійний вік буде збільшуватися. Це чесне рішення. Але ми пішли трішечки таким окольним шляхом. Ми зайшли з боку через страховий стаж. І більше того, якщо б ми показали нашим депутатам, а це треба показати з боку міністерства, яким чином у нас зменшується реальний страховий стаж, то ми побачили, що цей вплив безпосередній. Середній стаж у нас сьогодні складає 32,5 роки. І треба сказати, що тенденція останніх 5-7 років – це середній стаж падав. Він був у нас 37, потім 35, потім 33, потім був рік, коли він трішки підскочив, збільшився, а потім знову падає. Якщо ми оцінили ринок праці, то ринок праці такий, що люди або самозайнятими особами працюють якийсь час, або не часткова зайнятість, не повна, або формально не працевлаштовані, або вони перебувають за кордоном, де вони можуть теж або офіційно бути влаштовані, або неофіційно влаштовані. І таким чином тенденції такі, що середній стаж буде падати. А до чого це призводить? До того, що людина, яка сягне 60 років, вона буде стояти перед трьома шляхами. Або працювати далі, для того, щоб пенсію обрахували за формулою, і вона була якось більш-менш гідна. Або, якщо 2 роки не вистачає, то можна докупити такий стаж. Я б навіть пропонувала Міністерству фінансів опрацювати інструмент, щось на кшталт опціону, коли казначейство може продавати стаж у більших обсягах, для того, щоб людина могла докуповувати собі стаж, але умовляючись з державою, якщо хочете, як МВФ. Тоді б людина дала б у борг державі кошти, а держава дала б їй договір такий, який би чітко зобов'язував державу конкретній людині сплачувати конкретну пенсію. В розвинених пенсію. Економіках такий механізм використовується? Так, використовується, наприклад, казначейством Америки. Казначейство – це не робить пенсійні фонди зазвичай, це роблять Міністерство фінансів, це їх інструмент і казначейство як частини або структури нашого державного бюджету. Але це нічим не відрізняється з точки зору обрахунку фінансового від боргу, який ми займаємо в Міжнародного валютного фонду. Таким чином, казначейство могло б безпосередньо займати гроші у людей не тільки під ОВГЗ, державні папери, але й під папери, які конкретно конкретній людині обіцяють якийсь конкретний план. Це можна робити. А третій шлях – або працювати, або докуповувати стаж, і тут можна ще дорозвивати інструменти, або людина має отримати соціальну пенсію, якщо в неї не вистачає стажу для обрахунку за формулою, то буде соціальна річ. Тут теж треба сказати, що уряд підіймає оцей рівень соціальної пенсії, але оці три шляха будуть. Вона матиме відмінність від мінімальної пенсії? Оця соціальна допомога? Соціальна тим, пенсія хто не буде складати 40% від середньої заробітної плати. Так, це добра новина, тому що вона сьогодні менша. Пані Галино, а для тих, хто досягне чи отримає оці 35 років або навіть перевершить цей термін, для нових пенсіонерів майбутніх, від чого залежатиме рівень пенсії? Ось чи від цього коефіцієнту. Бо чим більше ти працюєш... Тобто і кількість років, так, а рівень заробітної плати також. От оця ось індексація, вона буде вважати, оцей коефіцієнт буде збільшений, але вплив буде знижуватися. Ну, ще раз хочу сказати, що пенсія для нових пенсіонерів у порівнянні, якщо б ця людина виходила за старими правилами, зменшиться. Це формула, так передбачає, бо коефіцієнт 1,35 буде не один. Саме тому і пані Денісова пропонувала поступове зниження коефіцієнту, і це справедливо було б. Або б застосування коефіцієнту 1,35, чи якийсь би пом'якшений, але менший, але за роки, коли сплачувався більший ЄСВ. Тому тут треба механізм оцей доопрацьовувати. І зрозуміло, що і Народний фронт, і БЮТ подавав такі пропозиції. Я знаю, що і на фракції БПП обговорювали дуже потужно це питання, може, за зачиненими дверима, але дуже потужно обговорювали. Тому є згода в політичному середовищі на те, щоб подивитися на друге читання цей механізм. Але зміна цього механізму в бік збільшення буде вимагати збільшення видатків державного бюджету на фінансування пенсіонерів. І це теж треба збалансувати. Міністерство фінансів має потужно попрацювати, що ж робити там далі. Пані Галина, а таке суттєве зростання трудового чи страхового стажу, наскільки тут є важливою чи
соціальний захист саме, так? Ні, я маю на увазі, ні, наскільки визначальною тут є роль зовнішнього тиску Міжнародного валютного фонду, чи зсередини країни також зрозуміло, що без цієї оптимізації... Знаєте, Міжнародний валютний фонд, він же надавав нам конструкцію, що робити з пенсією. Міжнародний валютний фонд нам сказав чітко, ви маєте збалансувати свої державні кошти, публічні кошти, публічні тобто механізми фінанси. Це вже наші, так? А вже механізм, ідеї. Яким чином? Це вже політичне середовище в особі прем'єр-міністра, міністра соціальної політики. Вони мають знайти політичний баланс. Якщо хочете, це соціальний діалог, до якого долучені не тільки роботодавці, не тільки працюючі і держава, але це соціальний діалог, до якої треба залучити четверту сторону. Це громадянське суспільство, яке має домовитися, що буде сплачувати роботодавці, що буде сплачувати наймана особа, що буде сплачувати СПД, ФОПи і таке інше, для того, щоб ми забезпечили гідне життя нашим пенсіонерам. І якщо ми цього ладу не досягнемо, то у нас будуть весь час суперечки політичного характеру. Тим часом сьогоднішній пенсійний фонд є прірвою для української економіки, його так. дефіцит сягає 140 мільярдів гривень. Так. Пропонована реформа, вона передбачає його скорочення і за рахунок чого? Так, буде воно скорочено, але загалом публічні фінанси забагато не виграють, але буде балансуватися поступово пенсійний фонд, дефіцит його буде залишатися за моїми обрахунками. І якщо ми будемо індексувати пенсію щорічно на коефіцієнти, зазначені урядом в законопроєкті, то це буде призводити теж до розбалансування пенсійного фонду. Все буде залежати від того, чи буде чи ні у нас перше вибілювання заробітної плати і чи спрацюють інші дії уряду щодо виведення чорної заробітної плати в білу зону. А по-друге, все буде залежати від того, що буде з нашою економікою в подальшому. Тому що саме розвиток економіки призводить до створення нових робочих місць і до збільшення надходжень до пенсійного фонду. І якщо інші дії не будуть зроблені, то у нас пенсійний фонд буде розбалансований. Тому пенсійна проблема, вона не є проблемою виключно пенсіонерів. Це є проблема економічної політики держави як такої. І тут нам ще працювати і працювати. Чому я почала з вами розмову, що це крок, це добрий крок, але це без крок усіх інших, без якого... Так. Я навіть своїм колегам написала вчора ввечері, що я перепрошую, що я без радості в голосі вітаю цей законопроект, тому що він сам по собі, він не є невирішальним, невизначальним. Він тільки покращує, це добре, що він покращує, ну тільки, може, я неправильне слово використала, він покращує життя нашим пенсіонерам, але він не призводить стратегічному розумінні, він не призводить до динаміки. Тому уряду тут ще додавати і додавати. Здається, що уряд готовий до сприйняття таких дорожніх карт розвитку економіки, розвитку накопичення, яке може замінити оцей солідарний рівень втрату в коефіцієнті заміщення на пенсії. Ну, будемо працювати далі. Пані Галино, чи правильно я вас розумію, що сьогодні ми в рамках саме цього законопроекту говоримо про вдосконалення саме існуючої солідарної системи, так, про тільки... перехід до іншої моделі, так, поки що ми виключно. Не говоримо. Виключно, але є обіцянка, яку я чула особисто з вуст прем'єр-міністра. Більше того, якщо хочете, я хочу, може, я не знаю, можете залишити цей запис, можете ні. Я прем'єра в робочих обставинах бачила, але його поведінка вчора, коли він вмовляв зал прийняти цю реформу, вона була достойна найкращих традицій прем'єрства Канади чи Великобританії. Він був настільки енергійною, що частка моєї особистої любові в нього є. Але цю любов – це тільки кредит довіри. І оцю кредит довіри, який він вчора отримав і від зала, бо 282 голоси – це не 226. Це дуже серйозно. Це да, майже так, ми ж знаємо більшість. В реалях. Тому, якщо він отримав 282 голоси – це кредит. І йому ще працювати разом з нами для того, щоб цей кредит збільшувався. Але мене це надихає особисто, тому що я вважаю, що довіра – це, може, чи не основне, що буде виводити наше суспільство у плюс. Пані Галино, а вже сьогодні відомо, яка модель є ідеальною для України? До якої моделі пенсійної системи ми йдемо? Ну, ідеальна модель, вона викладена в діючому законі про загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення. Її ще писав колись уряд, ще Гальчинський писав, його згадую дуже часто. Це трирівнева система. Світ за цей час вже каже, що є п'ятирівнева система. У нас є експерти, які за п'ятирівневу систему. П'ятирівнева система – це що значить? Це значить, що якщо в тебе нема стажу, нема нічого,
нічого, але ти жебрак, то в цьому випадку соціальна держава тебе підтримає. Перший рівень – це солідарний, зазвичай. Він не настільки диференційований історично у суспільствах. Диференціація більше переходить на обов'язковий накопичувальний рівень. Потім є добровільний – це четвертий рівень. І п'ятий рівень – це коли держава бере на утримання людини похилого віку у дома людей похилого віку. Навіть є такі приклади, коли європейські країни шукають здешевлення утримання людей похилого віку. Наприклад, європейські країни шукають африканські країни, які б аутсорсингово створюють там будиночки і своїх людей похилого віку, переселяють туди, бо там і робоча сила дешевше. І для державних бюджетів європейських країн дешевше утримувати своїх пенсіонерів на територіях, де не настільки заробітна плата завелика під час опікування такими людьми. Тому оце утримування людей в домах похилого віку і створення для них умов, щоб вони жили. В Америці, наприклад, є навіть такі селища, де люди похилого віку живуть виключно. Є навіть такі селища в Америці, які кажуть, що дітей нам не завозьте. Ми хочемо жити тут окремо, осередком своїх людей, свого віку. Тому приклади, оце п'ятий рівень, він розвивається зараз. Ну і хотілося, щоб в Україні таке було саме. Пані Галино, на жаль, ми маємо завершувати, але в мене є ще одне питання. Ви на початку говорили про те, що головне досягнення на сьогодні – це те, що українське суспільство нарешті почало говорити про пенсійну реформу. Я хочу підтвердити, що навіть серед молоді почали про це говорити. І от хотілося б на завершення почути від вас пораду. Людині, яка лише розпочинає свій професійний шлях сьогодні, треба замислюватися над тим, що буде на пенсії, і на що варто звернути увагу, аби потім не було запізно. Так, для європейського громадянина, знаєте, який самий страшний страх після того, як вони втрачають близьких і втрачають роботу? Оце близький – це перший страх. Роботу втратив чи другий страх, а третій страх – це те, що ти дожив до пенсії і залишився без джерел для існування на пенсії. Тоді, з точки зору гідності людини, ти вимушений себе утримувати за рахунок інших. І для гідної людини утримання себе іншими людьми – це не дуже якось співставно. І людина переживає дуже такий моральний стрес, коли вона доживає до пенсії без джерел. А це значить, що ми маємо сьогодні вимагати від держави захисту нашого права на власність і на накопичення. Тоді наша молодь, яка має відкладати щось, не тільки витрачати, але щось відкладати і на старість, вона при захищеному праві власності буде забезпечена на старості не так, як ми, а набагато краще. Зовсім інша філософія. Так. Я вам дуже дякую за цю розмову. Галина Третьякова, виконавчий директор Української федерації убезпечення, була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.